перед тим, як будемо змішувати добриво, таке як Гронгрен і сульфат магнію із халатином, проведемо невеличкий дослід. Всипаємо зараз наше добриво Гронгрен, далі всипаємо сульфат магнію. Все це будемо змішувати. Розмішаємо, щоб воно розтворилося. А тоді додамо вже халатин зіліза. Якщо якась буде реакція, дуже бурліти там, або якийсь буде осад, то халатин не можна буде змішувати із цими добривами. Зараз провіримо. Ось бачите, реакції ніякої. Ось халатин можна поєднувати із таким добривом. Так що ж, будемо обробляти ще полистове. Дали ми в каплю в каплю добриво. Ось бачите, чи то хлороз, чи то нестача азоту. Але ми зараз для профілактики обробимо зеліза, дамо 60 грам на 12 літрів. Сульфат магнію дамо 12 грам на 12 літрів. І також добрива Гронгрен 18-18-18 плюс мікроелементи дамо 50 грам на 12 літрів води. І все це обробимо ще по листові нашому. Що ж, як бачите, така проблема у нас. Зараз будемо обробляти халатином зеліза. І до цього ж додали ми комплексне добриво і прилипач. Обробимо по листові. Ось так, обробляємо. Далі там дається у каплю добриво. Ось, але проведемо ще халатином зеліза по версі. Ось так.